Волинь з початку війни прийняла понад 68 тисяч переселенців з інших регіонів. Наразі в області можливо додатково розмістити 5 тисяч осіб. Крім того, ще 40 тисяч місць на Волині зарезервовані. Тим часом українців, які їдуть за кордон, прийняти можуть не усюди. До прикладу, у столиці Чехії, Празі, заявили, що більше не зможуть приймати українських біженців. Адже лише в одному районі міста зареєстрували понад 90 тисяч наших громадян. Крім того, у столиці вже не вистачає місць в школах чи дитсадках, тому українці відправлятимуть в інші регіони Чехії.